Ну і загалом маємо сьогодні ранок понеділка. Будемо починати новий інформаційний тиждень. В принципі, ця ніч, на жаль, не була спокійною, як може ми і сподівалися. Хотілося б хоча б перед понеділком трохи виспатися, але не вдалося. Повітряна тривога лунала практично у всіх областях України, і росіяни обрали для цієї атаки знову ж таки час близько 4-ї ранку, коли власне дуже складно прокидатися, але довелося прокидатися, рухатися в укриття і фактично доповзла ця повітряна тривога зі сходу, з півдня України аж до заходу, до Тернопільщини, до Тернопільської області. І лише отам Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська область, їм пощастило уникнути цих сигналів тривог. Ну, але, власне, були і запуски ракет. І бачимо ми також інформацію про те, що ракети запускали як морського базування, так і повітряного базування. Отже, повітряні сили повідомляють про те, що вдалося знищити 4 повітряні цілі цієї ночі з тих, які росіяни запускали. На жаль, вдалося збити не все, забігаючи наперед, скажу. Але 2 калібри збито, бачимо, ті, які з моря запускали, і 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Так само от вдалося знищити їх, запускали, власне, із літаків навіть над окупованою частиною Херсонщини. Тобто вже з території України безпосередньо працювала тактична авіація російська. Отож, калібри запускали із фрегата поблизу Феодосії з акваторії Чорного моря біля окупованого Криму. Ну, а з Херсонщини, як я вже сказав, запускали Х-59, ці ракети. Ними вистрілювали з 2 літаків Су-34. Окупанти намагалися вразити якісь об'єкти біля Кривого Рогу або безпосередньо в місті Кривий Ріг. І також по Полтавщині зафіксовано влучання. Отож, із тих, що ракети, які збили, 2 калібри і 2 Х-59, це далеко, так би, не повний, не вичерпаний список якраз цілей повітряних, які росіяни запустили цієї ночі. Причому, крім бойових ракет, крім тих, які завдали уражень, зокрема, на Полтавщині і в Кривому Розі, були і фальшиві цілі. Бачимо, що на Полтавщині ворог атакував промисловий об'єкт. Повідомлення від Полтавської ОДА зараз на наших екранах. Є інформація і про постраждалих людей, але деталі станом на ранок, бачимо, ще від ОДА, від ОВА, від військової адміністрації Полтавщини ми не маємо. Крім того, Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОВА, так само опублікував дані, повідомлення про те, що є влучання по Кривому Рогу, що російська армія, застосувавши тактичну авіацію, яким ми вже про це проговорили, вгатила ракетами по Кривому Рогу, зруйновано 2 дачні будинки, ще 5 будинків пошкоджено, господарська споруда зайнялася тут. На щастя, у Кривому Розі минулося без загиблих, без постраждалих. Наслідки удару уточнюють. Крім того, бачили ми інформацію про обстріли Нікопольської громади від Сергія Лисака. Справді, Нікопольщину з артилерії постійно обстрілюють, і ці обстріли продовжилися цієї доби, на превеликий жаль. Щодо Полтавщини, то будемо чекати більше деталей, тому що от повітряні сили повідомляють нас, що усі деталі, усі наслідки має з'ясовувати і має повідомляти місцева адміністрація Полтавщини. А от у повідомленні, власне, безпосередньо звідти, від пана Луніна, який очолює Полтавську ОВА, то там якраз деталей цих немає, не міститься таких деталей, тому поки що знаємо тільки, що є поранені люди, є постраждалі. Ну і, власне, щодо ракетних ударів, це от усі повідомлення, на щастя, більше ніде нічого не прилітало, 4 ракети вдалося збити, ну і якась частина влучила все ж таки. Крім того, бачимо, що Наталія Гуменюк повідомила про те, що були і фальшиві цілі запущені якраз цієї ночі. І цих хибних цілей було приблизно скільки і справжніх ракет, повідомила Наталія Гуменюк. Тобто приблизно там 8 ракет, от можна сказати так, якщо половину ми збили, то і фальшивих цілей було. Їх так само треба збивати, відповідно, на них треба витрачати ресурси протиповітряної оборони. Отже, значна кількість запущених цілей цієї ночі були фальшивими, як повідомляє речниця нашого південного напрямку. Ну і от, власне, по Полтаві
справі є вже деталі, і ми змушені їх повідомити. Я би не хотів повідомляти таку інформацію, особливо зранку нового тижня. Але, на жаль, інформація з Полтавщини трагічна. Загинуло двоє людей внаслідок цієї атаки. Ворожий вже Дмитро Лунін відписався на цю тему, і двоє людей доставлено в лікарню з незначними ушкодженнями. Про місце знаходження ще двох людей невідомо, тобто ще тривають пошукові роботи і розбір завалів на цьому промисловому підприємстві, який обстріляли ракетами росіяни. Зруйновано повністю виробничий цех. Отже, знову ж таки, якесь виробництво, промзона, атаки ракетами. І от, на жаль, є двоє загиблих, двоє людей з незначними ушкодженнями, тобто з ними все буде гаразд, але ще є не знайдені люди під завалами. Будемо, власне, стежити за ситуацією на Полтавщині, бо вона виявилася тяжкою після цієї нічної атаки ракетами. Знову ж таки, підкреслюємо, що це воєнний злочин росіян, що це чистий тероризм, і знову ж таки атака по цивільному об'єкту, по промисловій інфраструктурі.